Одна дитина в реанімації, ще двоє з легкими пораненнями. Такі наслідки обстрілів армією Російської Федерації – Торецька. До Мирнограда на Донеччині благодійники доправили ємності для води та труби для ремонту водогону. Бійці Збройних сил України атакували два осередки озброєння та техніки російських військ у Херсонському і Каховському районах. Сьогодні вночі російські війська завдали ударів по Торецьку. Обстрілами повністю зруйнована будівля продуктового супермаркету у центральній частині міста. Поранених та загиблих немає. Рятувальники о 5 ранку загасили пожежу, наразі комунальники розбирають завали. А це кадри вчорашнього обстрілу міста, під час якого загинули 8 людей, серед яких працівниця поліції. Стався потужний обстріл артилерією, майже центр міста. Один зі снарядів влучив поруч з зупинкою, де знаходились люди, які чекали на автобус. За попередньою інформацією, зруйнована також будівля церкви, отримала суттєві ушкодження. Під час обстрілу зазнав поранень місцевий священник та троє людей. Там діти сиділи з моєю собачкою, гуляли. От вони гуляли з цією собачкою. А я йому говорю, що ви тут сидите, слушаю, діти там бахнуло. Говорю, сидіть, тут можна і під'їзд, а пані сидіти. І тільки второй раз, когда она уже начала лететь, мы начали с детьми бежать. Я им кричу, малышки, малышки, держите за руки, малышки, не бросайте. Одна дитина знаходиться в критичному стані, оперується, знаходиться в реанімації. Дві інші дитини, два хлопчика, надали медичну допомогу і вони перебувають в задовільному стані. На жаль, в священнослужителя пошкоджено ноги, відповідно накладено апарати Єлізарова і відправлено в Дніпро для подальшого проведення лікування. Вночі російська армія обстріляла приміщення металобази у Костянтинівці. Внаслідок влучань ворожих снарядів горіли приватні будинки у Бахмуті. Російські війська знищили опорну школу в Очеретиному, в якій до 23 лютого навчалися 353 учні. Наразі російські окупанти повністю зруйнували 27 шкіл на Донеччині, ще 248 пошкодили. Ворожі війська не припиняють обстріли Авдіївки. В Авдіївському напрямку противник здійснював обстріли із артилерії та танків поблизу Пісків, Причистівки, Шевченко, Володимирівки, Новобахмутівки, Невельського, Нетайлового та Красногорівки. Вів наступальні дії, бої тривають. Жителям прифронтових сіл Кривалука та Каленики поліцейські доправили гуманітарну допомогу. І вчора, і позавчора. Далеко? Куди? А тут ось по горі, по цій, туди. І там сюди, ось по селу, тільки, як оце у нас, там низу у нас болото. І це от за хатами там. І от тут теж от хати, от кухні недалеко. Ага, ми сьогодні не вспіли в этот погріб забити. Сьогодні прильоти були ось до сусідів у пригребицю. До сусідів в туалет попала, отам дом раніше був прильот, і ще сьогодні один був за 5 метрів від цього. До населених пунктів, які залишилися без централізованого водопостачання, рятувальники привозять питну та технічну воду. Напередодні підвіз води було організовано у міста Слов'янськ, Костянтинівка, Дружківка, Торецьк, Авдіївка, Часів'яр. Вікторія Алексєєва, новини на Суспільному, Донбас. Мирноградський водоканал сьогодні отримав гуманітарну допомогу від благодійного фонду New Way з Дніпра. Це 18 ємностей, пластикові та металеві труби різних діаметрів, набір інструментів для ремонтних робіт. Труби різних діаметрів, труби поліетиленові, так називаємо питні, їх кожного діаметру по 200 метрів. Це такий ремонтний запас для термінових робіт по відновленню водопостачання на випадок перебоїв, аварій або, як теперішні реалії, як воно буде пошкоджене внаслідок бойових дій. Ємності для зберігання питної води по 1000 та 2000 літрів. Зроблені вони з харчового пластику. Ці ємності, що знаходяться позад мене, вони предназначені частково для лікарні, для встановки в корпусах лікарні, а частково, більша частина їх буде розставлена по громаді,
стаціонарних точках доступу для аварійного запасу води. Їх будуть ставити там рядом з діючими світловинами або з точками підвозу води. Вода в Мирнограді подається споживачам за графіком – кілька годин на день. Директор Мирноградського міськводоканалу Ігор Лапчинський каже, у місті 261 кілометр водопровідних та 82 каналізаційних труб. Тепер більшість з них замінять на нові. Ця допомога допоможе нам усувати аварійні ситуації на об'єктах водопостачання. Місто з лютого запитується водою з аварійних резервуарів Карлівського водосховища. У вересні запас закінчиться, каже міський голова Олександр Брикалов. Ми готуємось до цього і буремо свердловини, розставляємо ємкості в цих містах, розглядаємо можливість використання шахтних вод. Але це проєкт дуже такий великий, з багатьма складовими і з багатьма невідомими. Наступного тижня, каже Рибальченко, до Мирнограда привезуть генератори електроживлення для безперебійної роботи місцевих соціальних закладів. Нагадаємо, до повномасштабного вторгнення Росії в Мирнограді проживали близько 50 тисяч людей. Наразі залишаються 30. Анастасія Галасюк, Анастасія Дашко. Новини на Суспільному. Донбас. Упродовж доби ворог завдав по Луганщині 4 авіаударів. Ще тричі росіяни здійснили артилерійські атаки, застосували реактивну артилерію. 6 разів здійснили обстріли мінометами. Вони все одно не зупиняються. Кожного дня йдуть намагання все ж таки прорвати лінію оборони. Але ми бачимо, що вони більш такі кволі після 5 місяців, ну, дуже жорстких боїв. Вони зараз навіть електрику відновлюють. З повністю порушенням всіх канонів, вони обходять всі аварійні автомати, вони обходять розпредільчі станції, тобто напряму просто кидають електрику. Це все погорить потім. Напередодні в окупованому Біловодську невідомі обстріляли автівку з окупаційною владою. Машина з так званим народним мером та його заступницею в Біловодську. Вони обидва поранені, зараз знаходяться в лікарні, окупаційна влада там скриває, що з ними, наскільки важкі поранення. На окупованій території Луганщини триває примусова мобілізація чоловіків призовного віку. Повістки вручають на роботі, на вулиці, у магазинах, на ринках та за місцем проживання. Данило Черниченко, новини на Суспільному, Донбас. Кіровоградщина прийняла 2-й евакуаційний потяг з Донецької області. Вночі людей зі сходу України привезли в Олександрію. Приїхали пенсіонери, люди з інвалідністю, травмовані, жінки з дітьми. Зустрічали і допомагали пасажирам представники соціальних служб, громадських організацій, Червоного Хреста, медики, рятувальники, психологи та поліцейські. На вокзалі встановили намети з ліжками для відпочинку. Рятувальники пригощали чаєм, працювала польова кухня. Ми переживаємо про те, щоб гарно зустріти людей і нагодувати, і їм було комфортно у наших закладах. Ми їм пропонуємо місце проживання, а вже вони будуть вирішити, чи вони залишаються, чи вони шукають собі інше місце проживання. В принципі, ми розраховуємо надовго. Зі слів Ірини Чемерис, в Олександрії планують зустрічати ще евакуаційні потяги зі сходу України. Валерія Руденок приїхала з Торецька Донецької області, вирішила їхати, бо обстріли почались близько біля дому. Каже, евакуація безкоштовна, зважились їхати, поки пропонують поміч. З собою забрала 2 собак. Почали бути близькі прильоти і ми почали переживати за життя. Ми приїхали в нікуди, там вже рішиться, будемо далі щось думати. Нам сказали, допоможуть волонтери, все обустроїться. Там осталась бабушка, но як ми здесь обустроїмося, ми її одразу заберемо. Від автовокзалу людей відвозили автобусами. Тимчасово переселенці житимуть у дитсадках. Далі їм шукатимуть помешкання для довготривалого проживання. Нагадаємо, 2 серпня евакуаційний потяг з Покровська Донецької області привіз людей в Кропивницький. Серед пасажирів – люди з інвалідністю і яким через травми важко ходити. Курує евакуацією міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук. Дехто розповідає, що з лютого місяця немає світла, тобто не треба чекати, треба переконувати один одного, ви, напевно, бачите. Я кожного, кого зустрічаю, прошу задзвонити до рідних і сказати, що приїхали сюди. Маломобільні, хворі, дітки, всі сюди.
«Укрзалізниця» все зробила, щоб були безкоштовні місця, окремі вагони. Треба буде стільки вагонів, скільки буде потрібно. Ми маємо евакуювати 50 тисяч дітей. Бахмут, Краматорськ, Слов'янськ – от вся неокупована частина, ми із окупованою чекаємо. За інформацією міністерки, з Донецької та Луганської областей потрібно евакуювати 220 тисяч людей. Евакуаційний потяг Покровськ-Кропивницький їздитиме в серпні по парних днях. Час відправлення 16:30. Він зупиняється в Олександрії та Кропивницькому. Олена Жикалова, Ірина Дєдушева. Новини на Суспільному. Кіровоградщина. Сили оборони Півдня завдали ударів по трьох складах боєприпасів російського війська у Придніпровському, Херсоні та Токарівці. Також Південне командування повідомило про знищення чотирьох зенітно-ракетних систем С-300, радіолокаційної станції, автоматичного міномету і 9 одиниць техніки, які розташовувались на окупованих територіях. Нашими штурмовиками атаковано два осередки ворожого озброєння та техніки в Херсонському і Каховському районах. Гелікоптерною парою розбито ворожий опорний пункт на окупованій Миколаївщині. Нашими ракетно-артилерійськими підрозділами під час виконання вогневих завдань щільно атаковано ворожу систему протиповітряної оборони та логістичні пункти, в тому числі і з боєприпасами, в Херсонському районі. Також Владислав Назаров повідомив, що сили оборони Півдня відбили штурм спеціального взводу військ РФ у напрямку Сухий Ставок – Лозове. Російські війська лишаються на зайнятих рубежах, намагаються уразити позиції Збройних сил України та нещодавно звільнені населені пункти з повітря. Протягом доби завдали 16 авіаударів без втрат. На Південнобузькому напрямку основні зусилля противник зосереджує на недопущенні просування наших військ. Підтримує високу інтенсивність ведення розвідки БПЛА. Російські війська не припиняють обстріли населених пунктів з різних видів озброєння. За даними Генштабу Збройних сил України, протягом останньої доби обстріляли 14 міст і сіл. З важкої ствольної артилерії військові РФ вдарили по Іванівці, внаслідок чого загинула одна людина. Про це повідомляє командування «Південь». Обстановка залишається складною. Змін у складі і положенні російських сил не зафіксовано. Анастасія Зоріна, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Президент України призначив Ярослава Янушевича на посаду голови Херсонської обласної державної адміністрації і вручив йому службове посвідчення. Через проблеми з бюджетними виплатами Херсонщині потрібен економіст з досвідом, прокоментував призначення заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський. Велика проблема дуже сьогодні з громадами. У нас відбулася децентралізація і дуже велике навантаження. Воно саме на бюджетах громад. А розуміємо, що надходжень всі бюджети фактично їх немає у зв'язку з війною та окупацією. І сьогодні потрібно вирішувати питання з додатковими субвенціями з державного бюджету. 2014 року Ярослава Янушевича люстрували, розказав херсонський журналіст Костянтин Риженко. Чиновник користувався особливою довірою колишнього прем'єра Миколи Азарова та дуже тісно дружив із його сином Олексієм. Наразі невідомо, у яких вони там відносинах. Відомо, що минулого року він зняв з себе апеляцію, він подав до суду, відхилив свою апеляцію. Мін'юст намагався подати апеляцію на те рішення, яке відмінило люстрацію по ньому, але потім чомусь відкликав свій позов у цьому році. Тому наразі він якби вважає нелюстрованим. За першою освітою Ярослав Янушевич – фінансист, за другою – Національна академія державного управління при президентові України. Я не знайшов, аби що він був дотичний до якихось політичних партій чи десь кудись балотувався. Загалом у нього в біографії лише посади, на які там призначають або виграють конкурс. Ярослав Янушевич – доктор юридичних наук, заслужений економіст України, повний кавалер ордена «За заслуги». З 2016 року Ярослав Янушевич працював радником генерального директора державного підприємства «Український державний центр радіочастот». До цього два роки виконавчим директором підприємства. Кар'єру почав 1996-го у Державній податковій інспекції в Києві. У 2013-14 роках був заступником голови Державної фінансової інспекції України. Поки зв'язатися з новопризначеним головою облдержадміністрації нам не вдалося. Ксенія Стельмах, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.
4 серпня з'явилась інформація, що так званий голова Херсонської ВЦА буде госпіталізований, бо на цьому наполягли медики, і свої обов'язки він передає керівнику фейкового уряду Херсонської області, розповів заступник голови ОВА Дмитро Бутрій. Таким чином, за його словами, адміністративна влада над окупованою Херсонщиною повністю переходить до російських чиновників, які мріють про приєднання області до Росії. Було зрозуміло з самого початку, що ці запроданці – це фейкові адміністрація, і що російський окупант буде заводити туди своїх людей. Ідея з проведення референдуму, приєднання до Російської Федерації – все проходить в рамках їхніх планів. Політолог Володимир Молчанов говорить, що заява Сальда була несподіваною, бо тепер на Херсонщині буде протистояння між ФСБ і військовою комендатурою. Вони абсолютно не можуть знайти згоди. Стратегічних питань, що їм робити з Херсонщиною, і тактичних, на кого саме спиратися. Сальдо між ними балансував, то уряд цей був так званий, сформований. Жодного публічного, скажімо так, публічної дії, жодного жесту. Це була така чорна діра, річ у собі, яка не працювала. За словами політолога, самовідсторонення Сальда є політичним кроком. Виходить так, що тепер цей уряд, нібито перебравши на себе владу, він покаже абсолютну нікчемність. Мені здається, що Сальда, отримавши якісь претензії, хоче показати саме цій групі Кириєнка-Патрушева, що без нього керувати областю неможливо. Володимир Молчанов говорить, що боротьба за владу російських військових і ФСБ між собою тимчасово може послабити їх силовий тиск на жителів області. Марина Круглова, Олександр Забродін, новини на Суспільному, Херсон. Херсонська поетеса Альона Маляренко написала вірш «Окупація». Він народився після натяків і звинувачень на кшталт «Якщо залишаєтеся в окупованому Херсоні, значить вам це подобається, або що ви підтримуєте Росію». Для неї цей вірш був розмовою з собою, як відповідь сотням коментарів, говорить Альона. Натяки на звинувачення не могли мене залишити байдужою, бо я ніколи не думала, що любов до своєї батьківщини, яка і мобілізує тебе, коли ти просто не можеш втекти, ну не можеш, бо це твоє, що оця любов може бути приводом для осуду. І от так народилася поезія. Саме щирістю зачепили твори Альону жительку Мукачевого Оксану Коваленко. Жінка каже, твори херсонки справжні й живі. Музику композиторка пише на вірші, які її пронизують. Написала понад 80 пісень на слова різних авторів, говорить жінка. Альона серед них. Є тема окупації, і є відчуття, що де ті, як ці люди тепер, вони там, вони ж відчувають себе, що ми маємо відчувати тут до них. І я хотіла донести нашу єдність, і щоб це все всі почули. І багато людей, моїх друзів, відкрили цей запис і сказали, слухай, який класний, сильний текст. Окупація. Слово липке, мов тавро. Прилягає до шкіри навічно і потворно. Особисто жінки не знайомі, спілкувалися віртуально та постійно слідкують за дописами одна одної у соціальних мережах. Я слухала пісню, написану на власні вірші, і сиділа, плакала, бо так вразити мене і показати мені, що я дійсно написала щось глибше, ніж я про це думала. Це вже четверта пісня на слова Альони Маляренко, яка з'явилася після початку повномасштабного вторгнення Росії. Поетеса вважає, що це пов'язано із тим, що вона каже про ті речі, які цікавлять і інших. Це важливо для нас, як для простих людей, як у Жадана. Хтось запалив вогонь за вікном, а за вікном це вогнище прийшло до у нашу домівку, а гасити його нам. І вона його гасить, вона пророщує це на цьому всьому тлі тепер зі сьогодення, цього якогось такого невпевненого і незрозумілого, особливо коли в оточенні. А вона сидить і далі творить. Спільна праця буде продовжуватися. Оксана пообіцяла написати музику ще на один вірш, говорить Альона Маляренко. Олена Сумська, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.